Вітаю вас. Ви на каналі TVI. Це окрема думка. В цю студію прямий ефір ми запрошуємо лише тих людей, думки, яких нам надзвичайно цікаво чути з екранів телевізорів. Наш гість сьогодні – це уповноважений президент України з прав дитини. І Юрія Павленка ми запросили не лише тому, що вересень, а тому, що він став ньюсмейкером останнього тижня через дуже цікаві дослідження, що ви оприлюднили на своїй прес-конференції. Вітаю вас. Доброго дня. Ми оприлюднили результати перевірок шкільного приладдя, а також в цілому тієї роботи, яка сьогодні здійснюється за дорученням президента по забезпеченню якості і дотримання безпеки дитячих взагалі товарів, включаючи іграшок. Наскільки якісне дитинство в Україні? Перед навчальним роком Держспоживінспекція перевірила шкільне приладдя. І, звичайно, не могли перевірити всі підприємства, тому перевірки йдуть вибірково. Перевірили більше 1200 суб'єктів господарювання. І виявилось, що 44% товарів шкільних, а це і одяг, і взуття, і фломастери, канцелярські різні вироби, зошити, 44% – не відповідає дійсності, були забраковані 46%? І зняті. Ну, це майже половина, це дуже багато. Невже ніякий спосіб не можна контролювати таку навалу? Ви знаєте, на жаль, я можу це говорити про всі дитячі товари. Відсутній сьогодні жорсткий контроль за якістю дитячих товарів. Тому у нас дуже багато продається небезпечного для життя і здоров'я дітей продукції. Ну, в мене немає ностальгії за Радянським Союзом, але я з дитинства пам'ятаю ці тоді для мене незрозумілі слова. ОТК, госприйомка, знак якості. Куди це поділося все? Ну, більш-менш контроль забезпечується щодо українських виробників. Тут легше контролювати з моменту виробництва. Разом з тим, якщо ми говоримо про дитячі товари, то близько 90% – це імпортні товари, тобто які завозяться в Україну. І тут, очевидно, і багато контрабанди. І ще раз кажу, відсутність от системи контролю. Наприклад, сьогодні діє норма, що будь-яка інспекція, яка перевіряє, повинна попередити чи виробника, чи імпортера за 10 днів про те, що вони прийдуть з перевіркою. Очевидно, за 10 днів можна багато чого змінити. Але навіть в цих умовах 44, майже половина товарів є такими, що не відповідають вимогам дуже лояльного, на жаль, сьогодні українського законодавства до дитячих товарів. Я переконаний, що дуже важливо, із того, що нагально необхідно зробити, це, звичайно, Україні ввести стандарти Європейського Союзу. І вони дуже жорсткі. І це, переконаний, зразу очистить наш ринок від недоброякісної продукції. Крім того, треба прибрати норму про 10 днів попередження. Крім того, навіть процедура такої позапланової перевірки, вона настільки складна, що відповідні органи навіть не можуть, ну, оперативно зреагувати на скаргу. Тобто от ви, як покупець, виявили неякісний товар або зробили самі експертизу цього товару, там, наприклад, шкільної форми, чи сорочки, чи фломаст, чи іграшки, та? І знайшли там небезпечні для життя дитини і здоров'я дитини якісь матеріали. Тобто ви не може жодна інспекція оперативно зреагувати на вашу скаргу. Тому тут треба змінювати теж законодавство. Власне, сьогодні спільно із Держспоживінспекцією, із громадськими організаціями ми оприлюднили не тільки результати перевірок, але і той план дій, який повинен виконати уряд для того, щоб захистити дітей, захистити безпеку дітей, захистити життєдіяльність нормальну української дитини. Власне, ви є омбудсменом, який представляє права дитини тут в Україні, але ви уповноважений президент України. Чи ці дані будуть відомі президенту? І в який спосіб ви будете президента інформувати? Очевидно, кожна наша дія, кожна перевірка виявлені
факти одразу ж подаються президентові України, і президент завжди реагує. Я не виключаю, що за результатами цієї перевірки виявлених фактів буде окреме доручення президента України. Угу. Щодо вимог і до уряду, і до обласних адміністрацій, тих дій, які вони повинні негайно зробити. Бо президент ще рік тому назад доручив уряду створити незалежну лабораторію якості. Так, тобто не державну, не угу. ту. Сьогодні є лабораторія, яка дає дозвіл на ввезення. Да? Потім, якщо ви виявили і у вас є сумнів, ви знову звертаєтесь до тієї ж лабораторії, угу. яка вже дозволила. Да? Тобто, очевидно, що тут є велика, ну, може бути погрішність дуже висока. Тому в усіх країнах існують незалежні лабораторії якості, куди ви, як споживач, можете звернутися, вам зроблять експертизу. На підставі цієї експертизи ви можете вимагати або компенсації, але однозначно цей товар повністю має зніматися з продажу. Угу. Ну, ті, хто його продає чи завезли, повинні нести дуже сурову відповідальність. Ну, відповідальність, на жаль, теж не дуже велика сьогодні в Україні. Ну, це які санкції? Це штрафи? Це штрафи. Це штрафи. І штрафи виходять з тієї суми, яку від перевіреного товару. Да? Наприклад, перевірили там три пари шкарпеток. Так. От вони там оцінили в 20 гривень, от 300% штраф від цих 20 гривень. Не від цих шкарпеток такої ж марки чи того ж виробника, а от саме від цих трьох рахується. Тому, очевидно, сума штрафів є не такою значною. І оця лояльність законодавства, нібито направлена на захист підприємців, та, вона призводить до небезпек для здоров'я дітей. Ну, ці дані, які ви оприлюднили, що означає, що за їхніми результатами буде когось покарано чи ні? Ні, вже санкції на всіх накладено. Є, та, всіх, хто... Хто порушив законодавство, да? І ми тут говоримо, що, на жаль, суб'єкти господарювання мають дуже низький рівень відповідальності щодо якості і безпеки. Ну, а взагалі, ми говоримо з вами на початку вересня, час, коли здебільшого прикуто увагу до дітей. А ми знаємо, що в більшості шкіл на перший дзвоник діти почули уроки про Україну, про українські традиції. Чому ви не хотіли... Про Шевченка. Про Шевченка. Непогано також. Але чи знають наші діти про свої права? Ви ніколи не хотіли започаткувати таку традицію в Україні, щоб зустрічатися, можливо, з дітьми і розповідати, про які права мають наші діти? Протягом двох років своєї діяльності, вже відвідавши не один раз кожну область України і більшість районів і міст України, обов'язково зустрічаюся з дітьми в школах, і ми говоримо про права. І мій висновок, що, на жаль, урок про права дитини, він не є досконалим. Чому? Тому що я переконаний, що права дитини, от навчання дитини правам її, має бути імплементовано в усі уроки. Немає один вчитель правознавства колись в якомусь там класі згадати, читати лекцію про права дитини чи показувати дітям конвенцію про права дитини. Ні, треба не тільки дитину навчити правам дитини, але й навчити користуватися своїми правами. Тому тут є і місце вчителю математики, є місце вчителю фізики, наприклад, от як пояснити шкідливість екрану комп'ютерного. Да? Найкраще це може зробити вчитель фізики. І вчителя хімії, і вчителя біології. Угу. Я вже не говорю про гуманітарні предмети. Угу. Ми сьогодні ведемо розмову з Міністерством освіти, як зробити предмет права дитини не просто важливим, та, а от зробити цікавим і таким, який справді робить дитину сильнішою. Бо моє переконання, тільки та дитина, яка знає і вміє, як користуватися правами дитини, вона здатна самостійно обмежити свої права, коли вони натикаються на права іншого. Угу. У нас чомусь бояться
що дитина буде знати права дитини і буде кудись скаржитись. Та ні. Дитина, яка знає і вміє користуватися правами, вона навпаки більш організована і більш відповідальною є. Ну, я не виключаю, що цього року ми зробимо такий новий курс про права дитини і запропонуємо його Міністерству освіти як обов'язковий. Міністерство освіти є чи не найбільшим реформатором, насправді, за останні кілька років, та дуже багато. Не всі реформи легко проживаються, і, можливо, не на всі ми дуже жваво реагуємо. Можливо, не всі реформи сприймаються так, як хотів би, скажімо, міністр та його відомство. Однак, ми не можемо не говорити, що вони не відбуваються. Наскільки ви працюєте в тісному контакті з Міністерством освіти, і чи є якийсь зворотній зв'язок, скажімо, з тими ж старшокласниками? Наскільки, тому що остання реформа, коли Табачний каже про те, що буде введено спеціалізацію в старших класах, наскільки ця ідея сприймається серед старшокласників? Ну, ми, очевидно, працюємо дуже тісно з Міністерством освіти, але уповноважений з прав дитини не підміняє собою Міністерство освіти і їхню основну роботу. Уповноважений з прав дитини, він реагує на порушення, причому порушення по відношенню до конкретної дитини в конкретному навчальному закладі. От, наприклад, у нас сьогодні одна із проблем – це насильство в навчальних закладах. Закритість навчальних закладів, групова порука, приховування фактів насильства, на жаль, є нормою. Тому сьогодні є таке спільне завдання – відкрити цю тему, не боятися говорити про насильство і не просто притягувати до відповідальності, а навчити і вчителя, і учня, і батьків, як не допустити насильство і в разі, якщо воно виникло, як з цієї кризової ситуації вийти. Тим більше, що є гарний досвід уже в окремих школах, наприклад, шкільної медіації, да, шкільного примирення. Да. І в цьому примиренні, в разі виникнення конфлікту будь-з ким, чи вчителя з учнем, чи між учнями, чи між батьками і учнями, беруть участь так само всі. І учні, і вчителі, і батьки. І тут дуже важлива роль шкільного психолога. Я переконаний, треба провести переатестацію, щоб шкільний психолог справді був високопрофесійною людиною і на ранній стадії міг побачити проблему, яка тільки-тільки починається, а в разі її виникнення професійно на неї відреагувати. Наступна важлива тема – це діти-інваліди в школі. На жаль, найбільше порушуються права саме дітей-інвалідів в Україні, на моє переконання. І одне з цих прав – це право на отримання освіти. Інклюзивна освіта в Україні тільки-тільки почала зароджуватись. Ну, фактично, можемо говорити з минулого року, коли Міністерство освіти ухвалило відповідні накази і відкрило дорогу дитині-інваліди в загальноосвітню школу, а не в інтернатний заклад. Тема реформування інтернатних закладів, яких найбільше в освіті. І що стосується дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, і дітей з сімей, які в складних життєвих обставинах, і дітей з особливими або освітніми, або фізичними потребами. Тут теж відбувається дуже серйозна зміна от радянської системи, коли це все приховувалося, робилось вигляд, що у нас цього немає, та? До того, щоб кожна дитина, незалежно від місця свого народження, від свого статусу, від своїх особливостей, але мала рівні права на розвиток, на своє повноцінне існування в Україні. Ну, а якщо ми говоримо... А щодо реформ, так, це відповідальність Міністерства освіти. От будуть скарги... Так. От на скаргу ми, очевидно... Поки що не було. Поки що скарг від старшокласників не було. Ну, а трапляється таке, що у розпачі старшокласники вам листують, телефонують, тому що не знають, як впоратися з цією чи іншою проблемою, які внутрі в школі є такі скарги. Їх небагато, тому що, на жаль, не вчать у нас в школі, як написати скаргу. Як правильно поскаржитись, куди поскаржитися, як правильно, не агресивно, та, без приниження, але при цьому захистити свої права чи захистити самого себе.
І це один з елементів, який я вважаю дуже важливий в курсі про права дитини. Але ну, скажеться на що? На насильство, скажеться на грубість, скажеться, ну от були скарги стосовно того, що десь хтось здавав ЗНО, але в силу якихось обставин не пройшов. От зараз скажеться там, що гуртожиток хтось не отримав. Ну як ви реагуєте? Я зразу реагую. Так. Якщо це можна вирішити в телефонному режимі, я намагаюся це одразу вирішити в телефонному режимі, тому що скарги до мене приходять і на мобільний телефон, і на електронну пошту, і на Фейсбук. Якщо не вдається оперативно вирішити, тоді відбувається листування. Листування – це, звичайно, довше, але, можу сказати, із більш як 6 тисяч скарг, які надійшли до мене, як до уповноваженого, більше 4 тисяч вони були по суті скарги, близько 3 тисяч скарг позитивно вирішені на користь дитини, права дитини поновлені. Ну, я не можу сьогодні під час нашої зустрічі не торкнутися теми усиновлення і усиновлення українських дітей іноземцями також. Останні новини з Росії про те, що Росія забороняє або може заборонити усиновлення російських дітей іноземцями, це ну, нібито така дивина. А коли ти читаєш про останні повідомлення про те, що трапляється інколи з дітьми, яких іноземці усиновлюють, то, ну, можливо, можна подумати, що такі рішення мали би сенс. Як справи в Україні з усиновленням, з правом українських дітей перебувати в статусі усиновлених дітей за кордоном? Ну, я вам скажу, на одній з останніх європейських конференцій реформа системи опіки і піклування – забезпечення права дитини-сироти на виховання в сім'ї визнана найуспішнішою посеред всіх інших країн Європи. Тому Україна точно не Росія, і Україна в повній мірі дотримується і діє у відповідності